Почалась весна ясна, щедра, тиха, мила. Баба ввечері у сад вікна відчинила. Дід умився, сів за стіл. Баба ставить їжу, глечик з кислим молоком і картоплю свіжу. Та картопля, як вогонь, дід очима блиска. Стукнув, грюкнув, і вікно полетіла миска. Дід був добрий чоловік, та крутий на вдачу. Страву їсти не любив, надто вже гарячу. Жаль картопельки старі, смажила ж на салі. З пересердя вона глек кинула ще далі. Дід полаятись хотів, а тепер лиш мека. Ти навіщо вікно викинула глека? Баба каже, за вікном ясно світять зорі. Я й подумала, що ти їстимеш на дворі. Ходить тиша в теплих капцях. Задрімала в кріслі бабця, а годинник цокотить. Бабця спить. Я навшпиньки вийду з хати, щоби їй не заважати. Не скачи, собачко, цить. Бабця спить. Бабця спить.